казали про те, що ми будемо агрегувати, аналізувати, виводити це краще, ніж виводять існуючі агрегатори. А вирішуємо ми, значить, завдання для споживача, який хоче порівняти новини, хоче їх аналізувати, і він витрачає час для того, щоб зайти на один ресурс там глянути, на інший ресурс глянути, на якісь його стандартні перевірення. Тому ми для нього це все виводимо в одному вже сайті, і плюс ми йому даємо можливість вибирати свої ресурси і вже, так мовити, з ним співпрацюємо надалі. Якщо він цього не бажає, він просто дивиться стандартну цю класифікацію. Але ми робимо глибину, тобто минуле, ми його заархівовуємо ссылками в себе і робимо ще ресурс. Тобто не тільки основна новина, яка там про, наприклад, Порошенка сьогодні, але і є, наприклад, інші, не тільки та, яку найбільш переглянули, але та ж сама новина, яку переглянули і менше. Тобто таким чином ми його і порівнюємо. Тобто споживач може порівняти, не тільки бачить те, що найбільш всі переглянули по конкретній темі, а собі далі може сюди полистати або вчорашні всі глянути сюди. В такому плані. Далі, звичайно, можливо, якийсь певний розвиток стосовно того, як рангувати, чи можливо рангувати якісь ділові видання із серйозними статтями, не тільки новини. Хтось, можливо, хоче дізнатися, в кого є найкрутіша стаття про податкову ставку або про облікову ставку. Тоді ми йому, наприклад, даємо таке поле, де він також за додатковим рангуванням, не просто за словами, як в Google, але і за кількістю переглядів, лайків чи якого додаткового штук. Також він визначає, о, це саме крута стаття була на Форбсі тоді. Нарешті розумію, що таке там облікова ця ставка. Ну і плюс, можливо, далі вже в подальшому вертатися до нашої першої штуки, де ми хотіли самі також давати коротку аналітику важливих штук, там їх вже людям виносити. Ну це вже також вже трохи цей ми сконцентрувалися на першому. Допомогти людям проаналізувати, звести все на одну платформу і там вже. Агрегатор на самом деле это агрегатор новостей, где вы создаете несколько сайтов, из которых по одной и той же теме выбиваются новости, да, и у вас просто агрегируется, и плюс оно по количеству просмотров, как вы будете считать количество просмотров по нескольким сайтам для того, чтобы выстроить их некий рейтинг, потому что у нас же есть там Facebook того же там, нового времени, к примеру, да, нового времени. У них в Фейсбуке количество просмотров, у них на сайте количество просмотров, у них Google Plus и что, Twitter, не помню, выбрасывает еще куда-то. ВКонтакте они тоже бросают. Нет, мы говорим ВКонтакте. Разве не нет. То есть у них 5 данные из 5 источников, да, ну, плюс сайт. Ну, плюс, оскільки ми, в принципі, не програмісти, то технічно ми це бачили як застосування Google Analytics. І це вже порівняння по всіх сайтах. Той, який найбільше, він йде першим. Далі йде, ми вже наступний, ми їх отак листаємо сюди. Тобто це, наприклад, нове время, а наступний був ТСН. А інший, от, це по цій темі видавив такі теми. І ми плюс вже раз собі прикинули, все, перейшли далі. Або там, ця тема нам не цікава, ми дивимося іншу. Ця тема нам цікава, у нас є заархівовані, наприклад, вчорашні, чи за період, чи основні за період, ідуть сюди в глибину. Ми можемо також простежити. Значить, по цій темі, де там зміна курсу валют. Ага, відбувалося так і так. И есть ли это настройка над ресурсом силы обратной? Есть ли это некий локальный, скажем так, силы обратной? Силы обратной, он же аналитикой больше. Это не совсем у людини, например, мы хотим запропонувати можливість людині також ввести свої дані. Тобто вибрати, от мені аналізуйте ці кілька сайтів. І от я хочу з них порівнювати всі новини. Мені всі оці ваші не треба. Ох, вони у вас є, я можу простежити. Але є от так можливість вибрати свої ці, і ми їх вас аналізуємо. І з цих сайтів основних виводимо. Сьогодні ці мені не подобаються, я вас вивожу собі інші. Також хочемо зробити міжнародних сайтів. Тобто кожна країна має якийсь свій, суто там умовний Ukraine Today, англійською мовою. Тому ми вас також ці англійські виводимо. Такого, в принципі, немає. Це буде зрозуміло і, наприклад, корисно. Не тільки для звичайних людей, які цікавляться, або там знають англійську і так далі, але для журналістів також. Вони можуть прийти і глянути плюс-мінус простежити за якусь собі. Ну, принципіально, так. Да. Замін медіамоніторингу, ну, в якійсь мірі так, але воно доповнюється певними нюансами, краще систематизується, і ну, наша також фішка тут. Різні уровні аналітики задіяні, словно, подписався там 100 гривень в місяць. І ми для тебе подберемо пошире. Це ну, это Катя про монетизацию. Другий этап. Да, це да, да. Хорошо. Менторы, рекомендации, вот четкие, что сделать этим прекрасным людям трем часам дня? Подумать о том, как читателей привлекать к вашему ресурсу. Вы нам
задавалися зуважними думками про це. Угу. Дальше, Костя. Я б сказав, бо подумати, можливо, як авторитетність вашого джерела одразу підняти. Бо насправді зараз трошки статистики, просто скажу, 5% мобільних пристроїв, да, зараз більше ніж 50% дивимося онлайн. 5% це перевірка новин, 30% там з чимось відсотків це Facebook, ну, соціальні мережі і якраз перевірка новин там. Тож це якраз щодо авторитетності чи там довіри, бо люди вірять своїм друзям, що лайк тут шерять більше. Це зараз глобальна проблема, це можна подивитись на те, наскільки знизились прибутки там The New York Times, там, ну, інших, що під підписки, да. Там близько 10% падає за рік. Ну, то есть, типа, как вариант подключить соцсети каким-то механизмом, который бы тоже добавлял... Их важно подключать, потому что он також в той самый Facebook выпускает свои стандарты и всех тримает в себе. И, тобто, а цей агрегатор, який шукає всіх, аналізує всіх, виводить всіх, це вже суто треба перейти на сайт туди. Нам, от ми думали, як нас поєднати в Facebook, щоб, наприклад, наш Facebook був такий шикарний і класний, щоб всі з нашого Facebook, щоб день побігли на наш сайт. Як нам це можна зробити, коли там якась така маленька публікація, а ми хочемо вивести якось щось таке широке і шикарне? Ну, от в цьому якраз запитання до... Я більше хочу, щоб ви зробували на авторитетність. А там якими інструментами... Я маю на увазі, ми про це думали, авторитетність також рахуємо. Окей. Так, ще є мислі, колеги? Поки нету. Це всім, да, Харечка? Всім презентувалися вже? Ну так, Вінниця ж уїхав, що ж другу презентацію. О! А, друзья, объект еда, событие еда, извините. И там...